Poranny program zaprasza firma Extral Aluminium, producent profili aluminiowych. Witajcie moi drodzy! Ja was witam, moi lubi! Wszystko dobrze? Все добре? Ми з вами продовжуємо тему наших лічб. Пам'ятаєте, в нас тоді були від 0 до 10, і ми мали трохи порахувати, в нас мало бути трохи математики. Тож давайте зараз трохи пригадаємо оці лічби від 0 до 10, а потім вже перейдемо до рахування. Тож так, рахуємо. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І тепер навпаки порахуємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 і 0. Чудово! А тепер будемо переходити до нашої математики. Зараз маю взяти папір. Угу. То що ж, будемо писати наші приклади. Пам'ятаєте, як в нас були оці значки плюс, мінус і знак дорівнювання польською мовою? Плюс, мінус і рівно ще. Тож перший наш приклад буде такий. Давайте спочатку проговоримо те, що маємо написане польською мовою, і порахуємо, скільки ж це буде. Тож, що ми тут маємо? 5 плюс 2 рівно ще... Скільки це буде польською? Українською це буде 7, але польською це буде 7, так? І вже маємо 5 плюс 2 рівно ще 7. Далі, другий приклад. Що маємо тут? 10 мінус 2 рівно ще... Ану, давайте рахувати. Це буде 8, а польською 8. Тож, маємо загалом... 10 мінус 2 рівно ще 8. Чудово! Переходимо до третього прикладу. Осім плюс 1 рівно ще 9. Так, давайте далі. 3 плюс 3 рівно ще 6. Так. Давайте отакий цікавий приклад візьмемо. Ану, дивіться, що тут маємо. 4 мінус 4 рівно ще... Скільки ж це буде? А це буде 0. Zero. Так. Давайте сюди вже перейдемо. Так. Цікаво. 9 плюс 1 рівно ще 10. Давайте ще пару прикладів візьмемо.
7 minus 2 równa się 5. I jeszcze taki weźmiemy. 6 plus 0 równa się... Skilkaż to będzie? 6. Super! Дуже добре! Ми впоралися з цією нашою математикою. А тепер я вам пропоную розібрати звороти, котрими користуються вчителі на уроці. Щоб ви розуміли, що ж вони кажуть, так? Що вони кажуть вам у школі на уроці? Чи, наприклад, під час перерви? Тож давайте візьмемо першу фразу. Прошу виключити телефон Комуркови. Думаєте ви, напевно, якісь дивні слова? Вже вам перекладаю. Це означає, будь ласка, відключіть мобільний телефон. Тож давайте разом запишемо. Можемо позначити, що в нас це буде перша фраза. І давайте писати. Прошу виключити телефон Комуркови. Дивіться, яка довга фраза в нас склалася, так? Давайте прочитаємо тепер разом з вами. Прошу виключити телефон Комуркови. Тобто є так. Прошу, це означає будь ласка. Виключити – це виключити, відключити. Телефон Комуркови – це мобільний телефон. Давайте перейдемо до наступної фрази. Вона звучить таким чином. Прошу попатшить на табліце. Прошу попатшить на табліце. І це означає, будь ласка, подивіться на дошку. Давайте запишемо. Це в нас вже друга. І записуємо. Прошу попатшить на таблице. Так. Давайте прочитаємо разом. Прошу попатшить на таблице. Тобто, прошу – це будь ласка, попатшить – подивитися дослівно, на таблице, на дошку. Отже, будь ласка, подивіться на дошку, прошу попатшити на таблице. Переходимо до третього виразу. Він є такий досить коротенький у порівнянні з цими фразами. Прошу встати. Будь ласка, встаньте. Тож пишемо прошу. Прошу встати. Так? Ще раз. Прошу встати. Будь ласка, встаньте, бо встать – це встати. Далі. Наступна фраза теж така досить коротенька. Прошу усьонсть. Будь ласка, сідайте.
Тож пишемо. Прошу. Усьонсть. Давайте разом прочитаємо. Прошу усьонсть. Прошу, будь ласка. Усьонсть – це сісти. Але у фразі це, скоріше, було би «Будь ласка, сідайте». Прошу усьонсть. Так, далі. Далі така цікава фраза. Прошу не мовіть по-українську. Будь ласка, не говоріть українською. Ця фраза може бути використана вчителем саме для того, щоб ви намагалися у школі більше говорити польською мовою, так? Щоб скоріше її навчитися. Тож давайте запишемо. Прошу. Не мовіть по-українську. Ще раз давайте разом прочитаємо. Прошу. Не мовіть по-українську. Прошу, це ми вже знаємо, це будь ласка. Не мовіть, не говорити чи не розмовляти по-українську, українською. Наступна фраза. Прошу повторіть. Будь ласка, повторіть. Тож пишемо. Бачите, теж починаємо цю фразу від слова «проше». Нам дуже важливо використовувати елементи ввічливості, так? Не просто «півторіть», «сідайте», «встаньте», а щоб це було так культурно, виховано, так? Будь ласка, встаньте, будь ласка, сядьте, будь ласка, вимкніть мобільний телефон і так далі. Тож пишемо «проше». Повтужить. Так. Давайте разом тепер прочитаємо. Прошу повтужить. Будь ласка, а повтужить – це повторити. Тобто, будь ласка, повторіть. Так, наступна фраза. Прошу послухати. Будь ласка, послухайте. Прошу. Послухати. Так, давайте подивимося і прочитаємо. Прошу послухати. Прошу, будь ласка, послухати, послухати. Тобто, будь ласка, послухайте. В нас ще залишаються деякі фрази, тому маємо звільнити для них місце, так? Це будемо витирати. Наступна наша фраза буде така. Прошу прочитати текст.
Будь ласка, прочитайте текст. Це в нас восьма вже буде, так? Дивіться, яких в нас багато цих фраз. Тож пишемо. Проше. Przeczytać. Tekst. Proszę przeczytać tekst. Proszę, już znajemy. Przeczytać – це прочитати, ну а текст – це текст, так само, як в українській мові. Тобто, будь ласка, прочитайте текст. Наступна фраза – «Прошу написати діалог». Будь ласка, напишіть діалог. Прошу. Написати. Діалог. Прошу написати діалог. Написати – це написати, ну а діалог – ви вже, мабуть, і так пізнали це слово «діалог». Тому цілий зворот в нас перекладається таким чином. Будь ласка, напишіть діалог. Наступне. Наступний вираз – це в нас буде такий – «Прошу отворити книжку». Будь ласка, відкрийте книгу. Бачите, вже десятий вираз. «Прошу отворити книжку». Так, дивіться уважно, як це пишеться. Прошу отворити книжку. Тобто, отворити – це відкрити книжку, книгу. І в нас складається така фраза – будь ласка, відкрийте книгу. Далі маємо такий вираз – «Прошу прелітеровать». Це означає «Будь ласка, скажіть по буквах». «Прошу», пишемо, разом пишемо. «Прошу прелітеровать». Вач, ось таке маємо довге слово. Дивіться. Прошу прелітеровать. І, власне, оце дієслово прелітеровать означає сказати по буквах. Ми ще повернемося до цього виразу трохи згодом. А зараз в нас залишається ще одна фраза. Прошу замкнути окно. Будь ласка, закрийте вікно. Тож пишемо. Прошу замкнути окно. Так, прочитаємо. Прошу замкнути окно. Замкнути – це закрити чи зачинити. Окно – це вікно. Тому маємо такий зворот. Будь ласка, закрийте вікно. Прошу замкнути окно. З
Супер! От ми написали з вами усі базові звороти, котрими можуть користуватися вчителі у школі саме для вас, для учнів. А тепер давайте повторимо усі ці фрази від самого початку до самісінького кінця. Перша фраза в нас була «Проше виончить телефон комурковы». Будь ласка, вимкніть мобільний телефон. Проше виончить телефон комурковы. Наступна. Проше попатшить на таблице. Будь ласка, подивіться на дошку. Проше попатшить на таблице. Далі, третя в нас була. Проше встать. Будь ласка, встаньте. Проше встать. Далі. Проше усьонщ. Будь ласка, сідайте. Проше усьонщ. Далі. Проше не мувіть по-українську. Будь ласка, не говоріть українською. Проше не мувіть по-українську. Проше повтужить. Будь ласка, повторіть. Проше повтужить. Наступна фраза була «Проше послухать». Будь ласка, послухайте. Проше послухать. Проше прочитать текст. Будь ласка, прочитайте текст. Проше прочитать текст. Наступна. Проше написать діалог. Будь ласка, напишіть діалог. Проше написать діалог. Проше отвожить ксьоншке. Будь ласка, відкрийте книгу. Проше отвожить ксьоншке. Проше пшелітеровать. Будь ласка, скажіть по буквах. Проше пшелітеровать. І остання фраза. Проше замкнуть окно. Будь ласка, закрийте вікно. Проше замкнуть окно. Ну що ж, до, власне, цього цікавого звороту і дії «пшелітеровач», тобто сказати по буквах, повернемося з вами у наступній серії, тому що ви вже самі пам'ятаєте, що зараз буде та хто на нас чекає. Тож, ми повертаємося до наших улюблених тореадорів. І тоді, у попередній серії, остання фраза від Павлуші та Яви була такою. «Ми більше не будемо». Колектив посунувся, і ми сіли. І одразу, як по команді, в небо знову злетіла пісня. «Йшла вона в садок повсосокори». Задивилась на високі гори. Ми з Явою намагалися перекричати всіх, так старалися. Довго ми їхали, геть усі пісні, які знали, проспівали по кілька разів. Тричі зупинялися їсти. Аж от нарешті довжелезний міст через широченний Дніпро. А по той бік – високий берег, і дзвіниця виблискує золотою банею на горі, а поряд ще золоті бані купчаться – лавра. А за нею стирчить у небо величезна телевізійна вишка, і громадяться, налізаючи один на одного, будинки – великі, багатоповерхові. Київ! Приїхали! Гарне місто Київ. Гарніше від Пирятина, від Крижополя, від Жмеринки, від усіх міст, які я бачив. Столиця. Значить так, говорить Галина Сидорівна. Машину ми залишаємо біля Палацу піонерів і одразу на метро. Згода? Гуря! Закричали всі. Цілу останню чверть у нашому 5-му Б тільки балачок було, що про метро. Чомусь з усіх київських див нас найбільше цікавило метро. А тепер усі враз збуджено загомоніли. Метро, метра, метром, на метрі. Усі, крім мене і Яви, ми стурбовано перезиралися. Адже нам треба було обов'язково простежити, що куплятимуть у Києві книж і бурмило. Заради цього ми ладні були на будь-які жертви. Але невже ми не побачимо метро через них?
Та коли ми під'їхали до палацу піонерів і злізли з машини, і Галина Сидорівна засокоріла, гуртаючи нас навколо себе, «Дивіться, щоб ніхто не залишився, щоб ніхто не загубився!» Книж, підійшовши до неї, сказав, «Ми теж з вами на метро, на Хрещатик хочем з'їздить, краму купить деякого!» Я пхнув Яву ліктем під бік, «Порядок!» Гусячим табунцем почалапали ми вулицею, і от метро! Ну, я вам скажу, це штука! Казка! Наукова фантастика! Голубі поїзди мчать у тунелі швидше за вітер. У підземних залах світліше, ніж у день на вигоні. Кожна станція, мов театр. Та найголовніше – ескалатори. Оті чудесні сходи. А втім, хіба можна сказати сходи? Звичайні сходи стоять, і ти по них сунешся. А тут, навпаки, ти стоїш, а сходи сунуться. Ми з Явою як ступили на ескалатор, то аж поприсідали від захоплення. Оце да! Піднімаєшся по сходах угору, опускаєшся вниз і жодною ногою навіть не дригнеш. Навіть можеш одну гору до гори задерти, або сісти можеш навіть і все одно сунешся. Нам би таку дробину на горище, де мати сушню ховає. Або на ту гору, з якої ми взимку на санчатах з'їжджаємо. Прекрасна штука ескалатор! От якби завжди можна було стежити за різними підозрілими шпигунами у метро на ескалаторі. Дуже зручно і приємно. Стоїш собі і тільки зирк. Нишечком скоса. І нікуди він, голубчичок, не дінеться від тебе. Нікуди в бік не шугоне. Бо внизу сидить така собі тьотя і дивиться, і весь час говорить у радіо. «Граждані пасажири, бігти по ескалатору не дозволяється, сідати не дозволяється, ставити речі не дозволяється». Доїхали ми гарненько донизу, сіли у голубий поїзд. «Наступна станція – Хрещатик», – буркотнув хтось по радіо. «Двері – клац! Гур-гур, поїхали. Бачимо, Книж і Бурмило біля дверей туляться. Ми собі до дверей, тільки до інших, для конспірації. Не встигли опам'ятатися? Стоп! Двері розчинилися, станція Хрещатик. Ми у двері шмих, двері за нами клац, і наші всі тільки мелькнули у вікні. Ніхто й помітити не встиг, як ми вискочили. Там усе це на зупинках робиться блискавично, не то що в поїзді або на пароплаві. І от ми уже на зерці, ховаючись між людей за Книшем і Бурмилом. Вихопилися вони з метро на Хрещатик, перейшли на той бік, пірнули у підземний перехід, вийшли з переходу і прямо у магазин «Динамо». Ми за ними. Сховалися за здоровенницьки аж до стелі сніп із бамбукових вудлищ, причаїлись, зиримо. То що ж там узирили, тобто побачили Павлуша та Ява, дізнаємося вже у наступній програмі. А сьогодні я вам бажаю всього найлепшого, всього найкращого. Па-па, бувайте! На програм запросила фірма «Екстрал Алюмініум», продуцент профілій алюмінійових.